Лікуйте душі, тільки не таблетками, не теплим чаєм чи сухим вином, і навіть не тонкими сигаретами. Лікуйте запахом, що зранку за вікном. Хорошими думками, радістю, коханням, обіймами теплішим за плед, завжди приємним, без образ прощання, цілунками солодшими за мед. Життя летить, не гайте свого часу, на негатив, печаль, щоденний сум. Щасливим бути легше, ніж нещасним. Тож замініть думок своїх парфум.